Невольники на каторзі. Ой, та у святую неділеньку барзе рано пораненько, Ой, та що сизії орлик заклекотали, як то бідній невольники, у тяжкій турецькій неволі Заплакали гей Угору руки підіймали, каїданами забряжчали, Господа милосердного прохали та благали гей. Гей, подай, подай нам господи, з неба дрібен дощик, а знизу та буйний вітер. Ой чи не встала би та на Чорному морі бистрая хвиля. Та чи не позривала б я коріз турецької каторги? Гей. Бо вже ж нам сяя турецька каторга надоїла, каїдани залізо ноги поверивало, Біле тіло козацьке пані молодське коло жовтої кості пошмугляло? Гей? Отож боша. Турецький бусурманський недовірок християнський. Ой, да то, що то він на чердаки схождає, да сам то теє добреє зачуває, а на свої слуги турки яниченькі, зозла зла гукає, гей. Ой, кажу, кажу я вам турки яниченьки, гей. А добре ви дбайте, бар загадайте, по три пучки тернини, по чотири червоної таволги в руку набирайте, з ряду до ряду заходжайте, по тричі в однім місці бідного невольника затинайте. Ой да то, що, то тотії слуги. Турки яниченькі, отож бо то вони добре дбали, бар згадали, по три пучки тернини, по чотири червоної та Волги у руку набирали, і з ряду до ряду заходжали, по тричі в одні місті бідного невольника затинали, Кров християнською не повинно проливали гей. Ой, як стали то ті козаки, пани молодці. Ой, як стали то на собі кров християнську забачати. То стали землю турецьку, віру бусурменською, клясти проклинати гей. Гей, каже, земле, земле, турецькая, віро, проклята бусурменська. Ох. Ти розлука християнська. Ой даже то ти не одного розлучила, чи брата сестрою, чи мужа з вірною жоною, а чи вірненького товариша з товаришем, гей. Гей, визволь нас. Визволь нас, господи, усіх бідних невольників із тяжкої турецької неволі на тихі води. На ясні зорі у край веселий, промежду народ хрещений, в городи християнські, до Отця до неньки, до родини сердечної, і на многії літа до кінця віка. Ой, уклоняюся наперед Господу Богу. І отаману батькові кошовому, і всьому товариству кревному й сердечному, І всім головам слухаючим і на многі літа, до конця віка.